Це зараз позаписують. Надька накормила Самвела. Мама с расщепыренными ногами на диване. Голодный объедаю Надю. Откуда же она берется в Ютубе? Конечно. Люди работают. На работе. Надя, как твоя диета? Процвітає. Процвітає, як у мене. У мене теж. Надя читає, сидить в коментарях. Не читаю я нічого, телефон не там. Да? А, точно. А що вже? Мене там вже обсирають. Ну, за все, за все. Та хай херті буде, мені вже тут За зараз. все. Зараз піду почитаю. Не хочу розстраюватися. Так ніхто нічого не писав. Раді Бога, не хочу. Так ніхто нічого не писав, що ти пухана? Хай пишу, хай що хочуть. Так ніхто нічого не писав, пухана кюлєць. Хочуть, та й пишуть.